Сухе, солодке, напівсолодке. Вина на всі смаки цими днями можна було спробувати у Виноградові на фестивалі «Угочанська лоза». Ну і, власне, який ще регіон їхати для того, щоб спробувати справжнє закарпатське вино? Наш край завжди славився своїми винами, а тому фестивалі виноградарів та виноробів тут не рідкість. Угочанська лоза – один з найпопулярніших, адже проводять його на Виноградівщині, у регіоні, назва якого говорить сама за себе. І в цьому, можливо, і є секрет його популярності. Тепер вино в цьому районі в основному виробляють на приватних господарствах. І саме цю домашню любительську продукцію можна було продегустувати на фесті. Основна особливість цього фестивалю – це те, що він покликаний сприяти виноградарству, виноробству саме в нашому регіоні. І ми підтримуємо місцевих виноробів, домашніх вин. Тобто це не промислові, невеликі об'єми, але дуже смачне домашнє вино. Це дійсно той фестиваль, який сьогодні зібрав неймовірну кількість людей, як наших, так і туристів. Я стільки автобусів давно не бачив на наших фестивалях. Тобто він не штучний, він природний. Він на землі, де дійсно дуже багато вина, дуже багато виноградарів і багато виноробів. Звичайно, що з-поміж виноробів-любителів обрали найкращих. Сама процедура дегустації і визначення переможця, за словами організаторів, була максимально прозора, як належить за присутності чималої кількості експертів. Номінацій було декілька – краще червоне сухе вино, краще червоне десертне, краще біле сухе та інші. Винороби-переможці кажуть, ніякого секрету нема. Головне – любити цю справу. Секрета ніякого. Просто все робиться, кажуть. Час, коли що треба зробити, коли треба обрізати, коли треба оббивати, коли треба збирати, коли треба давити і коли треба його у бочку залити. Все. Секретів не є, лише він любить чистоту та уход за вином. Треба його дуже, дуже вирощувати так, щоб воно ніжно було, все. І коли вже виростить, значить треба буде спіло і потім попришивати, потрощити і, коротше, у бочку там. Подивитися, щоб сахарність була хоча б там 20-22. І тоді буде вино капітальне. І ми сьогодні говорили про те, що має бути виноград, виноматеріал, а потім треба вкласти душу. І потім треба любити цю роботу, щоб зробити таке вино. До речі, на цьогорічному фестивалі було чимало новинок. Наприклад, для всіх охочих була обладнана тематична фотозона. А ще, окрім вина, на фесті можна було продегустувати екопродукцію, що виробляється на Виноградівщині. Ми зробили екомістечко, де об'єднали ековиробників місцевих екопродукції. Це сири, соки, варення, ковбаси. Оця вся продукція, вона зібрана в цій єдиній екозоні. Основна мета цього об'єднання – це дати їм стимул для розвитку, полегшити їхню бездіяльність, разом показати їх для туристів, для споживачів, прорекламувати, звичайно, аби вони могли якісь нові ринки, нових гостей залучати. Судячи з усього, такі ініціативи як місцевим, так і туристам сподобалися, оскільки відвідувачів було чимало. Парк Перені, де і проходило дійство, був практично заповнений. Бачите, яке? Я любе сухе, полусухе, напівсухе, але мокре, більше мокре люблю. Мокре – то саме лучше вино. Мені тут дуже подобається. Ми приїхали сюди перший раз на це свято. Ми відпочиваємо з теплиці. Дуже бажаємо цьому краю процвітання. Все самого найкращого. Таких доброзичливих улибок. Люди дуже добрі. Дуже гарно у вас відпочивати. Ми були, відпочивали по всій країні. Ну, оці самі кращі місця. І зараз вже... Ви пробачте мене, вже роки не ті, як були. Колись було 30, колись було 25, а вже зараз трошки більше. Ну, мені хочеться переїхати в ці краї і жити в цих краях. І, звичайно ж, усі відвідувачі, скуштувавши вина чи соку та різноманітних сирів, могли насолодитися концертною програмою у місцевому амфітеатрі під відкритим небом. Погода, до речі, цьому лише сприяла.